Вітаю. Я хочу звернутися від імені Українського конгресового комітету Америки до діаспори. У кожного з вас є можливість вплинути на людей, що представляють і творять закони у США, які би не стали Україні в мінус, а навпаки, мали максимально позитивний вплив. Для цього потрібно звертатися до представників свого округу у своєму штаті з проханням допомогти Україні. Обрані конгресмени мають і будуть захищати інтереси українців, які не полінуються нагадувати чиновникам про себе. Для того, щоб знайти свій округ і представника, вам потрібно лише ввести свою адресу. Ви можете скористатися посиланням на сторінку, вказаним під відео, а також зразками формальних листів, щоб написати власний. Дякую за увагу. Слава Україні! God bless America!